На тлі мальовничої природи купи сміття. Пляжний сезон у розпалі. Чи не кожен відпочинок сумчан поблизу водойм поєднується з напоями та їжею. Тож, де чисто та охайно, а де не прибирають зовсім – дивіться далі. Одним із улюблених місць відпочинку у сумчан є озеро Чеха. Незважаючи на будній день, відпочиваючих тут вистачає. Подекуди на території розкидані пакети та пляшки, але загалом тут чисто. І поки одні відпочивають, Ніна Петрівна прибирає територію. Прибирають тут люди спеціально ходять. Там стоять ящики, і вони прибирають, і в мусорки виносять. Із ящиків прибирають. У нас молодь не воспитана, так що треба воспитувати молодь. Ось поблизу Харківського мосту ситуація не змінюється вже кілька років поспіль. Все та ж одна єдина маленька урна та купи сміття. Зараз мусорки взагалі убрали, зробили під деревом непонятну мусорку, городський пляж. Ну можна ж як-небудь поставити баки і бросати туди мусор. Це ж не те, що люди не хочуть бросати в мусорки. Ні мусорок взагалі. Постоянно ми із собою беремо і туди викидаємо возле фонтана в урну. А зараз, вон, посмотрите, здесь, що робиться з мусором. І ніхто його не вивозить, нікому не треба. Люди говорять, що два дні тому вся ця купа сміття була розкидана по всій території місця відпочинку. Вони зібралися і разом прибрали сміття. Ми заплатили гроші, щоб скосили траву, щоб не мешало в волейбол грати. То скосили от цей п'ятачок і все. От посмотрите, що. Раніше тут косили, убирали, а зараз, ну, видите. Ось у районі Блакитних озер сміття подекуди теж є, але останніми роками тут спостерігається гарна тенденція. Покращується якби становище біля річок, і люди якось менше стали кидати, я так замічаю. Тож, якщо місце відпочинку закріплене за певним підприємцем, то там переважно чисто. А от хто повинен прибирати решту територій поблизу водойм, де відпочивають сумчани, ми спитали у департаменті інфраструктури. Продовження теми дивіться вже наступного тижня. Марина Пільдяй, Олександр Олексійенко, новини СТС.